Вітаю, 22 жовтня, 972-га доба невтомної боротьби українців із російським агресором. Щодня відважні воїни завдають окупаційним військам відчутних втрат в живій силі та техніці. І допомогти у цьому їм може кожен охочий. Тут, у тилу, ми повинні продовжувати працювати, донатити та підтримувати військових. Так ми наближаємо нашу спільну мету – перемогу. Далі про головні події середи дивіться за мить в ефірі інформаційного випуску новин на 33-му телеканалі. Тож не перемикайте. Підкріплення сил оборони. Міські владці закупили чергову партію обладнання. Вартість придбаних коптерів становить понад 2 мільйони 300 тисяч гривень. Цього року, початок тижня, у нас обов'язково передача для різних підрозділів сил оборони. Традиційно передаємо надзвичайно важливі засоби для нищення ворога, для збереження життя наших воїнів. Сьогодні передаємо 15 квадрокоптерів. Це квадрокоптери DJI Mavic 3T Thermal. Вони з тепловізором, вони дозволяють працювати і вдень, і вночі. Ну і дозволяють нищити ворога, проводити розвідувальну роботу, наводити ударні засоби. Надзвичайно важливі речі для роботи підрозділів сил оборони. Додам, що це бюджетна закупівля. Загальна вартість 15 таких квадрокоптерів – понад 2 мільйони 300 тисяч гривень. Тому принагідно дякую нашим платникам податків за те, що товариство маємо таку можливість допомагати нашим силам оборони завдяки постійному сумлінному наповненню нашого бюджету, завдяки тому, що для нас підтримка сил оборони – пріоритет номер один. З початку року, одразу зазначу, квадрокоптерів, а ми купуємо тільки дорожчий сегмент квадрокоптерів. Це DJI Mavic 3 Thermal такі, це Autel 4 Evo Pro Max Thermal, теж обов'язково з тепловізором. Це 30-ті матраси з тепловізором, це 300-ті матраси з тепловізором. Ну, а також різні інші безпілотно-літальні комплекси, гексакоптери, квадрокоптери, баби-яги. Таких ми вже передали понад 520 штук. Крім того, і далі залишається ставка на FPV-дрони. Їх ми передали понад 600 одиниць. Засоби РЕБУ і РЕРУ ми їх передали понад 160 одиниць. Додам, що якщо брати тільки кошти з бюджету на придбання, кошти з бюджету на власну збірку, то на сьогодні це вже близько 200 мільйонів гривень. 11 мільйонів гривень ми виділили на придбання і на інноваційну програму під час останньої сесії міської ради, тому подібних передач ще буде. Вже цього тижня ми чекаємо FPV-дрони, чекаємо засоби РЕБ, ну і замовляємо ще подібні квадрокоптери вже на наступні передачі. Тому до кінця року подібних передач ще буде і буде, тож ми працюємо далі. Гості з Польщі. Підтримує Україну молоде покоління із дружньої Польщі ініціативу. Проявив підліток, а допоміг її повністю реалізувати уже батько. Разом із сином вони придбали та пригнали автомобіль для захисників одного з підрозділу 106-ї окремої бригади сил територіальної оборони. Франнику 14 років. Дитина назбирала кошти, купила автомобіль. Магдебурзьке право – 650 років самоврядування. Нещодавно у Кам'янці прийшов фестиваль, на якому активно обговорили сучасні проблеми та можливості місцевого самоврядування. Провідні історики, депутати та експерти дискутували, як принципи магдебурзького права можуть бути застосовані сьогодні для покращення життя та розвитку діяльності міської влади. Заразом присутні на алеї майстрів познайомилися з місцевими виробниками та мали змогу придбати вироби крафтовиків. А найголовніше – всі кошти від частування на ярмарці перенаправили на ЗСУ. За підрахунками, на ці цілі задонатили близько 100 тисяч гривень. Вогнева міць ЗСУ. Бійці 8-го полку спеціального призначення сил спецоперації виконують завдання на Курщині. Вони провели детальну комплексну розвідку зони відповідальності та чітко окреслили позиції ворога, розташування вогневих точок та логістичних шляхів, а потім завдали вогневого ураження. Внаслідок операції спецпризначенці знищили опорний пункт взводу противника, дві гаубиці Д-20, танк Т-80, а на логістичному шляху росіяни недорахувалися два мотоцикліста, два легкових авто та пікап. Збереження культурної спадщини. Комплекс споруд церкви Святого Йоанна Богослова, церква дзвіниця 1818 року, розташованих у селі Трибухівці, досі не внесений до Державного реєстру нерухомих пам'яток України. Аби відновити справедливість, прокурори Летичівської окружної прокуратури звернулись до суду з позовом, щоб визнати протиправною бездіяльність Меджибіжської селищної ради та зобов'язати її вжити відповідних заходів, зокрема, виготовити облікову документацію на об'єкт і далі внести відомості про нього у Державний реєстр нерухомих пам'яток України. Підготовка до осінньо-зимового періоду. Енергетики виконують план інвестиційної програми, здійснюють капітальний ремонт та технічне обслуговування об'єктів. По Старокостянтинівському РЕМ за 9 місяців поточного року було встановлено за цей рік 4 рекловізори.
Один по Красиловському відділенню, встановлений на фідері, який має загальну довжину понад 20 кілометрів. Він ділить її наполовину, що дасть змогу пришвидшити пошук пошкодження та зменшити тривалість відключення споживачів. І також три реклоузера було встановлено по Староконстантинівському відділенню. Виконано технічне обслуговування 118 трансформаторних підстанцій. Замінено дефектних стояків 47 ППЛ 10 кВт та ППЛ 04 203 опори. Також розчищено понад 180 кілометрів повітряних ліній 10 кВт та понад 390 кілометрів ПЛ-04 кВт. Також виконуються роботи по заміні та ремонту роз'єднувачів. Виконані 42 штуки. Турбота про чотирилапих – не лише порятунок людей, а й домашніх улюбленців. Так, вчора у Кам'янці-Подільському патрульні витягли з-під автомобіля маленьке кошеня. Гучний нявкіт пухнастого почула перехожа та звернулась до поліції. Прибувши на місце події, патрульні розпочали порятунок чотирилапого. З'ясували, що кошеня залізло в передню частину автівки під капот. Через декілька хвилин його витягнули та передали жінці. Аби врятувати пухнастика, перехожа вирішила забрати його собі та піклуватися про чотирилапого. Ну, чуєш, Діна, біля колеса того. Шахрайські схеми. Минулої доби зловмисники ошукали трьох жителів Кам'янеччини на близько 180 тисяч гривень. Вони працювали за поширеною схемою онлайн-фішингу. Так, 54-річний кам'янчанин знайшов у соцмережах пропозицію легкого заробітку. Перейшовши за посиланням, він вказав код та цифри на звороті картки, нібито для зарахування в подальшому заробітної плати. Натомість з його рахунку зникло понад 40 тисяч гривень. 60-річна жителька Кам'янця також вказала банківські дані за невідомим посиланням. Жінка хотіла придбати дитячі речі через соцмережі. В результаті втратила понад 124 тисячі гривень. На аналогічну аферу потрапила 38-річна жителька села Довжок. Використовуючи фішингове посилання, шахраї поцупили у потерпілої понад 13 тисяч гривень. Наразі слідчі з'ясовують всі обставини вищевказаних шахрайств. Погода на 23 жовтня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, у середу очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря по області вночі становитиме від 0 до 5 градусів. В день очікується до 10-15 градусів тепла. У Хмельницькому прогнозується до 1-3 градусів вночі та 11-13 градусів вдень. Такими були новини середи. Пам'ятайте, кожен маленький вклад та допомога силам оборони роблять нас на крок ближче до перемоги та відновлення мирного незалежного життя. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.